А загалом до річки випустили 18,5 тонн мальків білого та строкатого товстолобика, коропа та білого амура. На жаль, на даний час екосистема річки Південний Буг і Дніпровсько-Бузького лиману знаходиться в депресивному стані. Це пов'язано з багатьма чинниками, як і зі зміною клімату, зменшенням опадів, природного стоку, так і з антропогенним навантаженням. Даний захід – це вимушений захід. На меті він має збільшення рибопродуктивності водойм, а також поліпшення екологічної ситуації. Це другий етап наймасштабнішого зарибання Південного Бугу за останні 5 років. До цього 10,5 тонн риби було виселено в річку в Миколаєві. Всього водойми Миколаївщини планується випустити 1,5 мільйона екземплярів риби.